средства массовой информации. Сегодня мы проводим второе заседание нашего руководителя, да, и у нас на заседании мы приняли решение заслушать руководителей четырех организаций. Я понимаю, что в следующей очереди 20 Мелитополя мы сейчас послушаем доклад, либо отчет о формировании тарифа на тепло в городе Жучи. Я хотела бы, чтобы мы вначале, я зачитаю, народный депутат передал нам на нашу комиссию, нашу рабочую группу, свое заявление от 11 сентября. Премьер-министр Украины говорит кризисного энергетического штаба Шмигаля, мистер Киев, улица Грушевская, 12-2. Депутатское заявление. Кроме декларного скликания засідання антикризового енергетичного штабу у зв'язку з численними протестними акціями проти підвищення тарифів. Шановний Денис Анатолійович, з 1 січня 2021 року в Україні зросли тарифи на тепло та електроенергію, а також зросла вартість для населення природного газу як товара і вартість послуги розподілу природного газу. Масові акції протесту проти підвищення тарифів у сфері ЖКХ проходять з початку року, по цей час по всій території України. Як правило, акції супроводжуються обмеженням або повним перекриттям руху магістральними шляхами і мостами. Соціальне напруження спричинене підвищенням тарифів у сфері ЖКХ потребує негайної адекватної і заваженої реакції центральних органів виконавчої влади. У відповідності до положення про антикризовий енергетичний штаб, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 24 квітня 2020 року, номер 312, одним із основних завдань штабу є сприяння здійсненню угоджених дій органів державної влади, установ, організацій, посередників, господарювання, регулювання проблемних питань діяльності енергетичної галузі, підготовка пропозицій та рекомендацій щодо заходів, пов'язаних з врегулюванням проблемних питань діяльності енергетичної галузі. В зв'язку з вищеукладеним прошу невідкладно скликати засідання антикризового енергетичного штабу з приводу масових протестів громадян проти підвищення тарифів на тепло, електроенергію, природний газ і послуги його розподілу з метою підготовки пропозицій щодо заходів, пов'язаних із врегулюванням проблемних питань, які спричинили масові громадянські протести. Сприяння здійсненню узгоджених дій органів державної влади, установ організації суб'єкта господарювання, врегулювання проблемних питань, спричинення масової діяльної протестів.